Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні наш гість Олександр Оксимчук, директор навчально-реабілітаційного центру в селі Ясининичі Рівненської обласної ради. Вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні! Героям слава! В нас сьогодні дуже важлива тема, і наша програма «Про важливе» стосуватися буде освіти для діток з інтелектуальними порушеннями. Це інклюзивна освіта, питання актуальне було і в довоєнний період, і тим більше воно зараз актуальне в час повномасштабної війни, оскільки Рівненщина прийняла ще дуже багато переселених людей, і серед цих людей теж є дуже такі дітки зі складними діагнозами. Ну і, власне, заклад працює з 1949 року, але з березня 2026 цього року він продовжив працювати в оновленому форматі. Розкажіть, будь ласка, про роботу закладу. Кілька слів про заклад. Наш заклад працює на основі статуту, нормативних актів. Основним нормативним актом для нас є Закон України про освіту та положення про навчально-реабілітаційні центри. Що хотілося б, повна назва закладу нашого – навчально-реабілітаційний центр в селі Ясининичі. Схожа назва – НРЦ в селі Ясининичі. Знаходимося ми на території Дядьківської територіальної громади. Орієнтир Луцьке кільце, від Луцького кільця в сторону Демидівки, в сторону села Дядькович, 5 кілометрів. І по дорозі ви, коли будете їхати, побачите через 5 кілометрів такий великий білборд з гарною такою назвою «Територія добра». Ось там наш заклад на території 2,5 гектара, головний корпус, басейн, котельня, і інші господарські споруди. Сад, я знаю, що ви. Великий сад, збираємо груші, яблука. Ось будемо через недільку-півтори збирати, вести на овочевий завод, і завод зробить з наших груш і яблук екологічно чистих, без цукру, зроблять сік. По Клопотенку. Ви дотримуєтесь всіх рекомендацій, Так. Я знаю, і в харчуванні, і в медичному супроводі. Ми про це все поговоримо. Але заклад працює з дітками з інтелектуальними порушеннями і має певні структурні підрозділи. Розкажіть, будь ласка, про саму структуру закладу. Так, у нас дітки з інтелектуальними порушеннями. Скажу, що є 5 рівнів інтелектуальних порушень, коли дитина при обстеженні в інклюзивно-ресурсних центрах спеціалісти обстежують дитину, то виставляють рівень підтримки. У нас у закладі в основному дітки з 4-5 рівнем підтримки, тому що з 1, 2, 3 зараз держава зробила умови, щоб в школах був організований освітній процес, інклюзивний освітній процес. Хочу зазначити, що коли батьки обстежують дітей дитячих лікарів-психіатрів, коли лікар-психіатр пише довідку, і на основі цієї довідки вони звертаються в інклюзивно-ресурсні центри, то в довідці, якщо 4-5 рівень підтримки, то пишуть інтелектуальні порушення. І потім пишуть ще код, згідно вже конкретні які вади цих порушень, конкретно пишуть код. І тоді спеціалісти інклюзивно-ресурсних центрів обстеження проставляють рівень підтримки. Які у нас структурні підрозділи? Центр у своєму складі має дошкілля, має право щоб функціонувала дошкілля. В нас попередні роки функціонувала молодша дошкільна група, старша дошкільна група. Дітки до нас могли приїжджати. Раніше, років 5 назад, був нижній рівень, так сказати, порогу з 3 років, а потім його зняли. Якщо знайшли інтелектуальні порушення дитини у 2 рочки, і вона вже ходить, вона може перебувати у нас. Дошкільний підрозділ, школа, початкова школа 1-4 класи, і, як сказала пані Наталя, ми з 1 вересня 26-27 навчальних років маємо право брати на навчання дітей
з 5 по 10 клас. Чому по 10? Старшого віку. Старшого віку. Чому по 10? Тому що базова середня освіта в нормотипових школах 9 класів, а так як у нас дітки особливі з інтелектуальними порушеннями, то програма полегшена освітня, тому 10 класів. В складі також є реабілітаційне відділення і групи подовженого дня. У нас дітки перебувають цілодобово, тому що є групи подовженого дня. Оце основні такі структурні у нас підрозділи. Я хочу наголосити для наших глядачів і слухачів, що в закладі дітки залишаються на ніч, просто щоб було зрозуміло, що це не звичайний заклад. Я переб'ю, не просто на ніч. От, наведу приклад. Батьки привезли дитину в понеділок. Дитина має право перебувати у нас 12 днів. Тобто до п'ятниці, суботу, неділю також у нас може бути, і слідчого понеділка ще 5 днів до слідчої п'ятниці має право перебувати дитина в закладі. На слідуючий вже суботу неділю батьки обов'язково мають забрати дитину додому. Але переважно, я так розумію, на вихідні діток забирають, а потім привозять. Та переважно так. Дітки в нас зі всіх бувших малих районів, зараз великих районів, зі всіх районів області. Сарни, Дубровиця, до речі, з яких громад мають Березна. право перебувати у вас діти? Чи це стосується тільки громад Рівненщини, чи можливі певні винятки? Дітки у нас на повному державному утриманні. Так як заклад у нас на освітній, держава надає субвенцію на заробітну плату педагогічним працівникам, і держава надає субвенцію на харчування. Є державне Харчування в закладі? На гаряче харчування, лише на обіди. Угу. А так як у нас харчування п'ятиразове, то 4 рази дітки харчуються за рахунок обласного бюджету. Ну і певно, ще я знаю, ви проводите велику роботу по співпраці. Ви звертаєтесь і до посадовців, до депутатів, Так. до підприємців. І навіть мала про це згадати пізніше, але навіть зараз до слова скажу, що була недавно в вашому закладі, і у вас, крім того, що налагоджене харчування, медичний супровід, зараз про нього теж поговоримо, ще доволі потужна технічна база. Так, за 9 років роботи, ось 29 серпня буде рівно 9 років, як я став директором. За 9 років роботи ми повністю оновили матеріально-технічну базу. Повністю, скажімо так, на 100%. Враховуючи те, що кожен клас має свою інтерактивну дошку, проектор, плазмовий телевізор, технічні засоби. Кожен вчитель має ноутбук, володіє, кожен має принтер 3 в 1. Тобто забезпечені всім. Не треба нікуди бігати, вся увага має бути зосереджена на навчальному і виховному процесі дитини. І от повертаючись до громад, територіально, хто має право бути в закладі? В Рівненській області кожна дитина, яка має інтелектуальні порушення, має право перебувати в нашому закладі на повному державному забезпеченні. Повному. Діти з інших громад, діти з інших областей громад, вони мають право також перебувати в нашому закладі, але та громада, з якої дитина має укласти угоду з обласною радою, де буде прописано, ми складаємо калькуляцію за рік, ми в цю калькуляцію не враховуємо державні субвенції на заробітну плату вчителів, спеціалістів і не враховуємо кошти на гарячі обіди. Все інше, до всього іншого, що відноситься, це допоміжний склад, це нянечки, працівники, бухгалтерії і так далі, плюс електроенергія, тепло. Пане Олександре, але вже були випадки, коли зверталися з інших областей, так? От якраз в цьому році звернулися, і ось ми зараз відпрацьовуємо, читаємо документи. Дій. Це в нас вперше спілкуюся з директорами закладів, які попередні роки мали такий досвід. Правило, ми маємо звернутися в обласну раду з листом
до листа прикласти гарантійний лист з громади, що вони будуть оплачувати просто згідно виставленої калькуляції. Маємо врахувати все, порахувати дні. Ну, є певний бюрократичний процес обов'язково. Певний процес. Пане Олександре, ще цікавий момент. Ось ми зараз говоримо, мені би так все зрозуміло. Є заклад, є діти, є батьки. Але є такий момент, що, певно, не кожна сім'я готова ось так дитину, тим більше дитину з особливостями певними, взяти, відірвати від себе і лишити в закладі. Це, мабуть, найскладніше. Маємо ми і такий досвід. Маємо досвід попередніх років, де мама просила, можна мені побути тут добу чи дві? Кажу, можна, починаючи з 7 години ранку, коли дитина просипається, і коли вона лягає спадки, можете бути присутні. Будь ласка, зміни взуття, можете присутні бути на уроках, де вона, тому що дитина у нас перебуває 24/7 під наглядом. Кожну хвилину, кожну годину дитина під наглядом. Як не в класі, то закінчились уроки, групи подовженого дня. На групах подовженого дня вихователі також мають свої виховні плани, займаються з дітками. Дітки ходять по вузьких спеціалістах. Хто це такі? Логопед, дефектолог, психолог, спортивні заняття, фізкультурні у нас є зали. Кожна хвилина в режимі дня прописана, де дитина має бути на протязі дня. Мати була один день. Можна ще на слідуючий день? Кажу, можна, якщо знайдете де, поза закладом. Є в мене тут, переночую. На другий день ще прийшла, ще побула. Що хочу сказати, що ця мати, побачила це все. Вже ми з листопада місяця не могли її допроситися, вона приїхала, забрала дитину на слідуючі вихідні. А вона каже, а що я буду забирати? У вас такі умови, у вас таке харчування, я ж вдома таки не забезпечу своїй дитині. Різні бувають історії, так. Але ще важливий момент, що діти, які перебувають в вашому закладі, вони повинні мати медичний супровід. Як у вас вирішено це питання? Так, у нас є ставка лікаря, і лікар є на ставку, педіатр. Обстежуємо дітей щоденно. У нас цілодобовий пост медичної сестри, тобто медична сестра цілодобово є медична сестра. Якщо дитина приймає в обов'язковому порядку якісь ліки, то це теж, певно, контролюється. Так? Як правило, у нас 80% дітей за призначенням лікаря чи психіатра, чи якщо там які простудні захворювання, не зв'язані із інтелектуальними порушеннями, є призначення, то за цим слідкує і лікар, і чергові медичні сестри. Кадровий потенціал у вашого закладу, я знаю, що практично всі викладачі, медперсонал, вихователі, вони всі мають досвід роботи, і причому такий немаленький. Досвід роботи мають від 10, 15, 20, 25, навіть 35 років. Ми проводили на пенсію одну з вихователів, на неї стаж роботи був в нашому закладі. Перший запис в неї був у 18 років, 52 роки в нашому закладі. Пропрацювала в вашому закладі? У нас в попередньому році не було дошкілля, було дуже мало дітей, було 32 дитини. На 32 дитини в закладі у нас 68 працюючих. Враховуючи те, що заклад функціонує цілодобово, працюють по графіках, 62 працівника. І діти потребують посиленої уваги, так? Звичайно. І діти потребують посиленої уваги. Утримання дитини в закладі при такій кількості дітей дороге. Чи відчинені двері вашого закладу для тих, хто шукає роботу і готовий працювати з Так, на сьогоднішній дітками? день у нас є вакансія соціального педагога, у нас є 3 вакансії асистента вчителя, у нас є 1 вакансія вихователя,
У нас є 4 вакансії помічників-вихователів. Тобто, якщо в когось є бажання, шукайте в соцмережах Олександр Оксимчук або телефонуйте за телефоном, який зазначений на офіційному сайті навчально-реабілітаційного центру в селі Ясениничі, або на офіційній сторінці у Фейсбуці. Там є повна інформація, як сконтактувати. Ну, в центрі зайнятості ми пишемо листи регулярно, що ми запрошуємо на роботу тих чи інших працівників. Ну і ще важлива інформація для батьків. Якщо батьки хочуть влаштувати в ваш заклад дитину, потрібно теж, певно, що знову повертаємось до бюрократичних моментів, без них ніяк. Потрібні документи, які основні, ну, відповідно, повний перелік, знову ж таки, на сайті. Але на що звертати взагалі увагу, що потрібно? Ну, ось до нашого буклету, ось такого, ми маємо таку пам'ятку. Тут є 12 обов'язкових документів, які потрібні для влаштування. Це висновок, ну, заява на ім'я директора про влаштування дитини, висновок інклюзивно-ресурсного центру, свідоцтво про народження дитини, ну, копія, довідка про медогляд, картка профілактичних щеплень, витік з історії розвитку дитини, це дає сімейний лікар. Аналіз на яйцеглист на 1 вересня, копія висновку лікарсько-консультативної комісії про встановлення дитині інвалідності. І у нас 90% дітей мають посвідчення. Так, індивідуальна програма реабілітації дитини, оригінал або копія відповідного документа про освіту, якщо дитина приходить з іншого закладу. Ну, от на цьому році до нас прийшли з інших закладів діти у 2 клас, в 3 клас прийшли дітки. Висновок психіатра, ну, довідка психіатра, в якому, ну, для нашого закладу, ще хочу повторитися раз, має бути прописано інтелектуальне порушення згідно такого-то коду. І рівень підтримки, так? Да, має бути? ну, рівень підтримки, він у висновку вказується. І копія ID-картки одного з батьків або дитини, якщо є дитина. Ось такі основні 12 документів, але вони мають бути при влаштуванні. Чи можна подати такі документи посеред року? Чи це робиться виключно до 1 Ні. вересня? Давайте ще про терміни І розкажемо. посеред року дітки можуть переходити з інших шкіл, з інших закладів до нас приходити. У нас такі були випадки, що батьки забирали, наприклад, після 2 класу там, чи після 1 класу дітей в школу в своєму селі на інклюзію. От вони там 2-3 місяці до Нового року, а потім поверталися. Чому поверталися? Розумієте, в класі сидить 20-25 дітей, ну навіть 15 дітей. І буде дитина з інтелектуальними порушеннями. І навіть якщо коло цієї дитини буде асистент вчителя. Якщо дитинка не може зосередитись на тому, що подає вчитель, там, чи пише на дошці, чи веде пояснення уроку, і дитинка встає і ходить по класі, де буде увага учнів? На вчителі чи на цій дитині? Звичайно. І тому, скажімо так, не проходить випробувальний термін в школах і повертаються до нас. У нас же ж ми ж дітей називаємо своїх особливими. Чому особливими? Тому що до них потрібно відноситися по-особливому. В них особлива освіта полегшена, в них особливе виховання, Особливий підхід. особливий підхід. От у вас інтерактивна дошка. Дитинка, учень, наприклад, вчить цифру 1 писати. Ну, в зошиті вона пише. А дошка вона ж розумна. Дитинка написала цифрочку 1, десь хтось криво. Дошка поправила. І дитинка цю цифру може писати 2, 3, 5, десь. От, хоп, і написала правильно. І дошка йому хлопає. От, зробив вже правильно. Так само буквочку О, там, наприклад, що. Пишуть до тих пір, поки вже вийшло. А дошка, ну, коли вже це добре, така програма в дошці хлопає. Звучить дуже цікаво. Да. Пане Олександре, і кількість дітей в класі, певно, що менша кількість, відповідно, більше уваги вчителя для кожної дитини. Ну, у нас така кількість дітей в класі. От мінімум може бути 4 дитини, максимум 6. Ну, в особливих там В випадках. цьому випадку це правильно. Це правильно. Ну, скажімо так, 3 дорослих на клас, на 6 навіть дітей, то це
Не може бути такого, щоб ми дитинку чогось не навчили. Правда, наприклад, одне слово чи буквочку учень може вчити і тиждень, і два. Для нас дуже погані періоди, коли діти йдуть на канікули. От ми робимо з батьками збори, все. Але ж батьки в нас ж ніколи не мають часу. Ніколи не мають часу. От у нас такі випадки були, що приводили дітей у 7 років ще з соскою. Тобто дитина не вміла тримати ложку. І через 2-3 місяці мати великі очі, вже сама їсть. Я хочу ще акцентувати, що крім навчального процесу, медичного супроводу, у вас і позакласне життя теж дуже так гарно відпрацьовано. У вас відбуваються свята, ви для дітей влаштовуєте різні і новорічні ранки, і різні розваги. Тобто і велика територія, де діти гуляють. От всі ці моменти у вас враховано. Багато розказувати не буду. У нас є сторінка. Багато не вийде, в нас закінчується час. У нас сторінка є в Фейсбуці, і ми всі свої заходи, все, що у нас проводиться, чи зустрічі з благодійниками, чи свята, там, чи заходи, там, наприклад, безпека дорожнього руху, свято вареника у нас є такі. Ми все висвітлюємо на своїй сторінці Facebook. Ну, не можна таке говорити слово про заклад, як там реклама. Я скажу так, популяризація закладу. Дуже багато спілкуюся з директорами ЄРЦ. Ось в цьому році, в попередніх роках я просив директорів ЄРЦ. Ось, власне, на завершення ефір добігає кінця. Ви велику роботу проводите з головами територіальних громад, з інклюзивно-ресурсними центрами. І це теж є важлива складова для того, щоб заклад функціонував повною мірою. Да, за 6 років роботи з головами територіальних громад, хоча в голів територіальних громад тих сотні питань. Але є відповідальні працівники, які мають слідкувати за цим. І всі вони мають на обліку таких діток. Але з досвіду скажу, що багато відповідальних працівників не знають, які комунальні заклади, освітні заклади, Куди спрямувати дитину. Не всі знають. От приїжджаєш, кажуть, а скажіть, будь ласка, от у вас є такі дітки, куди ви порекомендуєте матері, куди звернутися із цим висновком, яка дала інклюзивно-ресурсний центр? Хоча директори ресурсних центрів також кажуть, куди можна звернутися, тому що ніхто не має права на сьогоднішній день диктувати батькам, куди йти. Батьки роблять власний вибір. Батьки роблять власний вибір на основі тих висновків, які видає інклюзивно-ресурсні центри. Ще хочу звернути нашу увагу, що от перші, другі, треті рівні підтримки йдуть на інклюзію в школу, а четверті, п'яті є такі випадки, що вони дітей вчать на дому. Ну, я рахую, що це неправильно. Все-таки має бути соціалізація. Все-таки має бути і навчальний процес, і виховний процес, і соціалізація дитини у таких закладах, як наш. От не лише у нас, от Приємницький навчальний реабілітаційний центр, Чудель 1, Чудель 2, одна спеціальна школа, один навчальний реабілітаційний центр. Там надають, як я кажу, 24/7, 24/12, бо 12 днів мають право перебувати дітки під постійним наглядом, виховним процесом, навчальним процесом. Пане Олександре, наш ефір завершився, і я хочу традиційно вам запропонувати кілька слів для наших глядачів і слухачів. Вам, шановні, тим часом нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал Рівне Лайв і аудіоверсію програми слухайте в ефірі Радіо Респект. Пане Олександре, прошу. Шановні працівники територіальних громад, які задіяні в цьому процесі по влаштуванню дітей, по рекомендації на влаштування дітей в заклади, батькам. Ми зробили і рекламний ролик, і буклетики. Такі буклетики ми порозсилали у всі територіальні громади, у всі інклюзивно-ресурсні центри. Щоб мати інформацію, щоб батьки мали інформацію, що є такий заклад, що є такі заклади в області, і він не один такий заклад в області.
щоб все-таки дітки, держава дає вам можливість і шанс, щоб ваші діти пішли в доросле життя, маючи багаж і знань, і навиків. Тому що ви ж батьки не вічні, а ваші діти мають жити якось колись без вас. Ну, хочу сказати, що наша основна задача з батьками, щоб дитину підготувати до дорослого життя. Щоб ця дитина після закінчення, наприклад, у нас 10 класів мала змогу знайти відчитись на якусь професію. Або хоча б бути максимально підготовленим. Або максимально підготовленою. Я вам дякую за розмову, дякую за ефір. Я бажаю щиро, щоб ваш заклад далі вдосконалювався, розвивався. І насправді дуже добре, що в нас на Рівненщині є такий навчально-реабілітаційний центр в селі Ясениничі, адже для багатьох батьків, яким доля поклала на плечі таке випробування, як виховання дитину з інтелектуальними порушеннями. Це складно, це важко. І дуже добре, що є спеціалісти, фахівці і заклади, які в цьому допомагають. Я зичу вам і вашому колективу далі наснаги це все продовжувати. А вам, шановні, нагадаю, що з нами сьогодні спілкувався Олександр Оксимчук, директор навчально-реабілітаційного центру в селі Ясениничі. І я, ваша ведуча Наталя Демидюк.